вже не знаю, коли тут буде дно. Пакет, так, звісно, здоровий. Біг Бен. Це в мене пакет взагалі з цих з нового года. 23-го. Да, ми дарили, там жили на Волині, дарили друг другу багато подарунків. Подарунки під йолочку. І ми все красиво оформляли, де що кому. Туди ще були наклеїчки, типу для кого це подарочок. Подарочок, це, мабуть, був для мене, раз я пакет забрала. Забрала пакет і почала хранити там всякі різні штучки, дрючки. Предлагаю. О, уже щось попалось. Шапочка. Це взагалі шапочка просто як дитяча, да, така дитяча зимня шапочка така. Кстати, симпатична, непогана, знаєте. І зараз можна такі діткам вдівати. Не стародавня, не грязна, не порвана. А, тут ще отак підкручується. І тут, типу, як котик такий. Непогано, знаєте. Непогано. Ну, цю шапочку ще можна надівати на цю шапочку. Щось, типу, такого. Це вітрозащита, понімаєте? Якщо у вас є мікрофон, там, да, блюєте, він продається без вітрозащит, без такої шапочки, без такої, без волосатої, без мохнатої, без ніякої, блін. І їх треба десь брати з вітрозащити, да? То ви можете надіти на неї шапку дитячу, на нього, на мікрофон. Звуку. Це просто як будто такий, да, як такий шум, просто шум. Зато дивіться, така тишина. Даже сусідів почти не чують цієї шапки. Даже сусідів не чують. Ну, якщо чесно, я не хочу поки її викидати. Ну, чесно вам кажу, внутрі щось. Возраст, який це, 47-49, це, наверное, обхват голови, да, обхват головушки. Дитячо, естественно, да, а може у когось теж є така маленька голова, мені не налізе, тим более я сьогодні з рожками, дивіться, як умію, так і крутю, понятно? Зачухалось щось у мене. Знаєте, протирати. У мене коли братик молодший підрос, да, мама ж всяку дитячу одежу тупо складала і мені віддала, відправила. Бо там, де вона живе, у неї вдома нема місця для хранення, і вона мені віддала. Так я там половину перебрала, все, що красиве, реально нове, красиве, я пооставляла. Мало лі комусь десь, комусь, що, заговорилась, комусь там віддати якимсь родичам, якщо дітки народяться, знаєте, куди та одежда для младенців, один раз її наділи, все, дитина виросла, і все, воно новіше. Ілі там моїм діткам, щоб осталось, ну, коротше, я перебрала красиве, нове я пооставляла, а всяке непонятне, боже, що я тільки
маска. Кстати, маска же уже была. Я помню, когда я начинала убирать, ну, в этом пакете маска уже попадалась, может, две было. Масочка, кстати, хорошо, что я ей нашла. Масочка, масочка, масочка. Помните, помните у ці щасливі времена, коли був ковід? Знаєте, що так кажу? Потому що ми думали, що це саме хуже, що може бути з нами. Як у тих фільмах, та напала якась епідемія на весь мір. Нельзя виходить з хати, там оці маски якісь там в магазинах треба було робити оці там дозатори, от этот спирт, там всякі правила для підприємців. Ну, короче, всі думали, що це просто, ну, все, ад на землі. Но нет, оказывается, що це були цвіточки. Щас, когда люди, даже відео я скільки раз бачила, когда вдівають якусь, знаєте, ну, вже, понятно, нет, це там год два назад, коли залазиш в карман якоїсь там, знаєте, зимній курточки, раніше було приємно знайти там 10 гривень. Вау, супер. А коли ти достаєш, а там, знаєте, якийсь карманчик потаємний, а там маска така скукожена з тих времен, то ти дивишся на цю маску, блін, за сльозами на глазах, що це були ще хороші времена. Ой, я думаю, ви мене розумієте. Вообще запах ноль.
клей, прям Аврора написано, це може прям їхній, навірно. А може ні, а може для їхнього магазина прям зроблений на якомусь заводі. Це на випрос, все цей клей на випрос. Зараз покажу, раз таке діло, оце свіженький. Thank you.
немножко. Уже можно и супками, да?
сегодняшнего видео изолента. Красно.